Я зараз в Дніпрі на заправці. От буквально на заправці я зустрів сім'ю, яка тільки-тільки виїхала пару днів тому з Маріуполя. 15-го числа ми виїхали на Бердянськ. Вот. А потом, получается, сколько мы выехали? Вечером мы были в Бердянске, в 11 часов следующего дня, 16-го, мы выехали в Запорожье. Мы ехали до 11 часов вечера в Запорожье. Вот. Мы ехали по минному полю, понимаете, просто с детьми и ночью. В темноте мы стояли, я не знаю, мы думали уже, что мы там и останемся. А еще по дороге у нас мина... Ну, взорвалась мина, то ли как дымовая какая-то, или что, что мы на боковую все ушли и не знали, то ли нам бежать. Ну, она вот так повалил дым. Прямо на улице выбежала и забегла, чи с машиной? Нет, мы в машине стали, она, как видно, как дымовая, поняли? Белый, черный дым, и оно... И мы стали, а потом начали быстрее ехать, потому что колонна, мы боялись потерять дорогу, ехать дальше. Потому что, и знаете, как вот она такая жуть, когда ночью мы едем в поле, вот так смотришь сверху. Вот такой, как теплички, вот тысячи машин, они идут вот так вот, все. Ці люди, на щастя, в безпеці, вони їдуть до Львова, їх там зустрінуть, все в них буде добре, Львів їх чекає. Але Маріуполя як міста, російські... Нету його, розумієте, його нет, города нет, розумієте, нет ні одного дома. Хіба можна це терпіти? Я думаю, що весь світ має бачити, які звірства відбуваються сьогодні в Україні, що русські роблять з нашими містами, з нашими дітьми і людьми. Я сподіваюся, що з цією сім'єю все буде добре, але там ще залишаються тисячі сімей, які насправді... Люди, розумієте, люди йдуть пішком по трасі з сумками, йдуть, куди очі глядять, тому що, ну, розумієте, якщо на час воздушна атака, це просто, це навіть не град. Это даже не грады, мы градов уже не боимся. Это воздушная атака, это сверху и на уничтожение, на полное. Я сподіваюся, що все-таки більшість людей виживе, і коли ми переможемо, ми обов'язково відбудуємо за гроші загарбників. І Маріуполь, і всі інші міста, і всі дітки щасливі виростуть, і все в них буде добре. Вони будуть тільки згадувати потім цей страшний сон. Всіх обнімаємо, слава Україні!